Ми не мусимо десь спішити, але... Який балкончик. Майор Ровер, добре жиє. Ну що, гарна вулиця? Класно. Почекаємо. Почекаємо, що дні. Ми на вулиці Лондонська. Віногради. Знаєш, що віногради? Бачив. О, щось так гарно грає. Якісь гусла. Я думаю, тату вони не пробують. Біля кожної машини. Так, 4, а 5. Ну, точно працька не може. Давай проб'ємо, чи вони часом не належить до спати. І так розумається. Вони за день хіба одну вулицю підійдуться. Не бачать, а то значить все окей. Або що там ще? Коли ми сфотографуємося, нарешті? Я сюди вважаю, як там буду я прозумати. Але хто сфотографує? Ти знімаєш то? Ні, але я хотіла на один сфотографуватися. Та ти вона сюди. Ти дрості прийти на На червоному є.